Ось запитується зараз, під час цієї широкомасштабної, повної війни Росії з Україною. Що це означає ось цей червонозоряний МіГ-15? Краснозвездний МіГ-15. Що він значить для України зараз? Переддень 9 травня особливо. Що він символізує? Яку культуру? Скажіть, це красиво? Чим воно красиво? Чим оце красиво? Оце. Це при в'їзді в парк культури і відпочинку. Яка це культура? Поясніть. От візьміть і мені напишіть в коментарі. Мер, його заступники. Начальник Ямпільської поліції, прокуратури, хто тут є? Керівництво. Поясніть мені. Чи це культура? Чи це політика? Чи це законно? Поясніть, що це таке? Чого воно тут? Що воно символізує, чого воно чекає? Я вже скільки раз знімав з цієї точки і показував. Ні ответа, ні привета. Вот вам і какая разниця. Скільки людей загинуло? Розумієте? Проти цієї ідеології. А вони ще там, в тих радянських часах. Ще оце начальство наше тилове.